Житлові будинки серед сміттєзвалища. Такий пейзаж повстає перед жителями гуртожитків на проспекті Свободи. Робітники Дніпровського трубного заводу разом з сім'ями та дітьми змушені потерпати від антисанітарії, до якої, вочевидь, немає діла ані самому підприємству, ані комунальним службам. Проблема в тому, що ми відомственне общежитие, ми відносимося к заводу. Всі вопроси, всі наші рішаємо вопроси повинні рішати наш завод, наше руководство. Ну, наше руководство не рішає нічого. Місцеві жителі зверталися зі скаргами до всіх можливих інстанцій, включаючи Дніпровську міську раду та самого очільника міста. Неодноразово вивозили побутові відходи і власним коштом. Проте питання системного вивозу сміття досі лишається невирішеним. Ми звертаємося к властям городським, щоб вони нам посодействовали, чим швидше, тим краще, короче, прийняти нас в город, тому як наш хозяин, скажем так, трубный завод у нас вообще ни к чему, нам вообще никаких ни помощи, ничего. 25 січня звернення жителів гуртожитків надійшло до Департаменту екологічної політики міської ради. Інституція займається утилізацією безхазяйних відходів, тому запит департамент відправив до самого керівництва Дніпровського трубного заводу. Уже направлено припис на керівника підприємства, от мене копія припису, направили поштою щодо приведення території до належного стану. За інформацією, тут перевізнику був до Нового року Дніпрокомунтранс. За інформацією Дніпрокомунтранса, уже на сьогоднішній день підприємство 5 місяців не платить за вивіз твердих побутових відходів. Тому вони в кінці року, Дніпрокомунтранс, забрали свої контейнери, бо їм ніхто не платить. До 2 лютого 2021 року керівництво заводу зобов'язали вирішити питання оплати утилізації сміття і прибрати означену територію. Якщо вимоги Департаменту екологічної політики підприємство не виконає, настане час адміністративної відповідальності. Олена Пічуріна, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.